Микита Ефімов – випускник Київського національного університету культури та мистецтв. Каже, війна змінила його життя. Він переїхав до Хмельницького з Краматорська з бабусею. Через місяць від початку повномасштабного вторгнення. Спочатку, да, звичайно, було дуже складно. Займався кожен день. І так я входив у форму вже до конкурсу, до того, як поступив сюди. І вже, ну, коли мене взяли, теж було дуже складно особисто на дихалку так витримувати. Всі такі потужні номера, і ось це в основному. Ну і зараз теж це не останні, так би мовити, ну, мої сили, треба ще удосконалюватись, треба, тому що трішки ще вибиваюся з колективу, але це буду, ну, напрацьовувати. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, я, два, раз, два, три. Артист ансамблю Богдан Шелевей, котрий разом з Микитою винаймає житло, каже, більше зосередились на тому, що Микита хоче досягнути тут. Я йому можу підсказати як під час роботи, так і вдома, коли він щось там забув, йому треба згадати, щоб побистріше вивчити якийсь рух, партію. Він може до мене зайти, спитатися, Богдан, як там той-то рух виконується. Я йому зразу вдома в коридорі прямо показую. В ансамблі пісні і танцю «Козаки Поділля» Микита Єфімов танцює з листопада. Родом хлопець Краматорська, розповідає головний балетмейстер ансамблю Сергій Качуринець. Каже, аби потрапити до колективу, танцюрист прийшов на конкурсний відбір. Подивився, що гарний, статурний хлопець, ось є задатки артиста. Він перед тим сказав, що в нього, ну, немає де проживати, і Хмельницька обласна філармонія надали якби такі кімнату, щоб він нас трошки пожив, війшов в форму артистичну, спортивну форму і пройшов конкурс. Ось. І так ми, він вже в нас позаймався місяць, ось і пройшов конкурс, і ми його прийняли на роботу, прийняли в свою козацьку родину. Колектив «Козаки Поділля» дружній, каже Сергій Качуринець. Усі допомагали Микиті Єфімову на новому місці. Він же ж приїхав без речей, ті принесли там ковдру, той подушку, хтось там постільну білизну. Хлопці, які в нас є ж місцеві, винаймають квартиру, його забрали до себе. Почали показувати партії наші, ну, хореографічні номери. Людина хоче працювати, танцювати, як то кажуть, українське, і він знайшов себе в нашому колективі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.